Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 жовтня. Сьогодні у випуску. Громадський рух «Чесно» дослідили політичні уподобання жителів Сумщини. Покрова – День козацтва, День захисника України. 14 жовтня замість 23 лютого отримало статус чоловічого свята. Паперова казка. Унікальні ляльки із серветок створює сумчанка. Хто є хто серед місцевих кандидатів народні обранці та представників партій? Уподобання мешканців області вивчає та висвітлює громадський рух «Чесно». Завдання, що ставлять перед собою незалежні експерти – розповісти виборцям Сумщини правду про кандидатів, їх діяльність та виконані обіцянки. Громадський рух «Чесно» – це неурядова громадська організація, створена громадянами України з однією єдиною метою – дослідження діяльності влади та наскільки чесними є кандидати в народні депутати перед своїми виборцями. Активісти «Чесно» з 1 по 10 жовтня провели дослідження електоральних вбудувань на 157 та 158 виборчих округах у Сумах та Білопіллі відповідно. Ось що показав обласний центр щодо партій. Блок Петра Порошенка готовий підтримати 27,8% виборців, це по 157 округу. Радикальну партію Ляшка – 21,2%, Батьківщину – 14,8%, Свободу – 7,1%, громадянську позицію Анатолія Гриценка – 6,2%, Народний фронт – 4,7%, Об'єднання «Самопоміч» – 2,1%. Серед мажоритарників картина складається наступним чином. На першому місці на даний момент Сергій Клочко, він самоусуванець, його готові підтримати 22,8% виборців. Далі йде Володимир Шило від «Батьківщини», його підтримують 15,2%. Потім іде на третьому місці Олег Медуниця від «Народного фронту», 9,7% підтримки. Далі Ігор Науменко від «Радикальної партії Ляшка», 4,3%, і Юрій Свідлов, він самоусуванець, 2,6%. У трійку лідерів в Білопіллі потрапили блок Петра Порошенка, «Батьківщина» та Радикальна партія Ляшка. Серед мажоритарників лідирує Микола Полілуй, Олександр Ревенко та Олександр Сугоняко. Зафіксовано також перші порушення передвиборчої агітації. Пошкоджені стілайти, ви пам'ятаєте, на вулиці Харківській і Миколи Полілуя були закидані фарбою. Це перше. Друге, у газеті «Народний фронт», яку видає кандидат Олег Медуниця від по 157 округу, розміщена неправдиву інформацію про нібито узгодження його кандидатури з блоком Петра Порошенка, а також те, що Олег Медуниця – єдиний кандидат від демократичних сил. Ось ця листівка, можна подивитись, тобто тут написано, що він узгоджений з блоком Петра Порошенка, це неправда, і він єдиний кандидат від демократичних сил, ну якби у нас всі партії демократичні. Я думаю, що це також неправда. На ТРК від ікон на офіційному сайті облради було розміщено відеосюжет, в якому голова обласної ради Клочко Микола Олексійович агітував за кандидата в народні депутати Медуницю Олега В'ячеславовича, що є порушенням, і розповсюджував завідомо недостовірну наклепницьку інформацію про кандидата в народні депутати Клочка Сергія Володимировича. Це також є порушенням. Був зафіксований факт протиправного використання службового становища Сугоняки Олександра. Він проводить зустрічі з виборцями не як кандидат в народні депутати, а як голова управління юстиції Сумської обласної державної адміністрації. І також він маніпулює думкою прихильників партії «Удар», поширюючи недостовірну інформацію, що він є одним із керівників партії «Удар» в місті Сумах, використовуючи бренд партії «Удар». Днями представники «Чесно» планують оприлюднити передвиборчі обіцянки та їх виконання кандидатами, які вже встигли побувати народними депутатами. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Працівники ДАІ провели акцію для водіїв. Мета – нагадати про необхідність включення за межами населених пунктів ближнього світла, фар або ходових вогнів. Як показали результати акції, водії знають про нововведення, що почали діяти з минулого року. Проте деякі забувають вмикати світло, мотивуючи це різними причинами. Більшість водіїв позитивно оцінюють зміни до правил дорожнього руху. Дехто зізнається, що їздить з увімкненими фарами за межами міста цілий рік задля власної безпеки, щоб бути більш помітними на дорозі, а для менш сумлінних – не зайве нагадати.
А коли людина їде і не включила ключ, сюди мало би не ходили вогні, поза населеним пунктом згідно статті 122 частини 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, до неї виноситься, на неї складається адміністративний протокол. За даний статті санкція той призначає штраф від 425 гривень. Вмикати ближнє світло або ходові вогні за межами міста слід з 1 жовтня по 1 травня. Аби не забувати про це, правоохоронці роздають власникам авто листівки, що мають нагадувати про вимоги правил. За матеріалами сектору зв'язки з громадськістю МВС України у Сумській області, АТВ. Її світ – чарівна казка, головними героями якої є унікальні ляльки. Для їх виготовлення сумчанці Вікторії буває достатньо 10 хвилин та кількох серветок. Паперові створіння живуть не лише вдома, вже давно стали прикрасою робочого місця. Навчитися незвичній серветковій техніці спробували і ми. Легкі і повітряні, немов мильні бульбашки. У руках Вікторії звичайні серветки перетворюються на справжні шедеври. Достатньо лише проявити фантазію. Как делается обычная головочка, берется салфеточка, не сильно она сжимается, двух салфеток достаточно. И для удобства вот такой маленькой резиночкой мы вот здесь ее фиксируем. Кілька вправних рухів, і у ляльки з'являються ніжки та одяг. Образ патріотичної україночки готовий. І ось таку куколку може зробити будь-яка мама, будь-яка дівчинка. Звісно, така лялька потребує найменше затрат енергії та матеріалу. Колекція ж Вікторії такими не обмежується. Тут можна знайти і справжніх принцес, і знайомих усім персонажів. Ось така куколка, ось вона навіяла мені образ Соні Морячки. Ось вона мені напомнила Марішку зі свадьбою Малиновки. А ще є дівчинка, несе Галя воду. Ну, одно відро упало, не донесла. Фантазії Вікторії справді не бракує. Жінка демонструє зовсім свіжу роботу. У мене просто родився ось такий от репортер. Ну, я думаю, вона така прикольна і цікава. Я думаю, вам вона подобається. Слова вдячності за свою творчість сумчанка вже звикла чути. Від покупців, які раптом отримують у подарунок патріотичний сувенір, та колег, що завжди поруч. Это настолько творческий человек, то есть она меня тоже как моя зажигалочка, мы друг друга вдохновляем. Мне, как швея, мне проще шить, то есть мне с тканями проще общаться. У нее это получается с газет, с салфеток. Ну, для меня это просто шедевры. Причому незвичну техніку Вікторія опанувала самотужки, бо це той випадок, коли інтернет підказок не дає. Красиві й автентичні. Її ляльки не лише тішать око, а й гріють серце українських солдат. Роботи Вікторії стали частиною благодійної виставки на їх підтримку. Настільки в душі больно, що от хочеться чимось допомогти. Пусть хоч яка-то моя лепта, ну вона туди пішла. Якщо кожен буде підтримувати другого, близького, навіть незнайомого чоловіка, хоч чимось, хоч маленькою улибочкою, хоч маленькою радістю. Нам буде легше все це пережити. Єдине, чого не в змозі пережити роботи – це сонячне світло, бо серветки швидко вигоряють на сонці. Втім, недовговічність її витворів Вікторію зовсім не лякає. Увесь світ майстрині – чарівна казка, в якій завжди знайдеться місце позитивним героям. Її ляльки без обличчя, але достатньо одного лише погляду на них, аби розгледіти там посмішку. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Покрова – День козацтва, а від сьогодні ще й День захисника України. Такий указ видав президент Петро Порошенко. Таким чином, 14 жовтня замість 23 лютого отримало статус чоловічого свята. У 910 році Візантійська імперія вела війну з сарацинами. Мусульмани оточили Константинополь великими силами. За легендою, мешканці міста – християни у гарячій молитві звернулись до Богородиці з проханням про порятунок. І Божа матір вкрила місто своєю покровою омофором. Відтоді увесь християнський світ відзначає свято Покрова, а віруючі зводять на честь дива церкви. У Сумах теж був такий храм. Він височив на Покровській площі. Та в 1930 році його розібрали під майдан для проведення масових радянських свят. На цьому місці козаки, чиєю покровителькою є Богородиця, урочисто приймають молодь до своїх лав. Сьогодні ж ще один привід для свята.
Указом президента 14 жовтня стало Днем захисника України. Тому свої щирі побажання сумчани направляють тим, хто на передовій. Щоб було менше бойов, щоб не прийшлося також сильно захищати нас. І щоб повернулися додому живими і здоровими. Звісно, сил моральних, фізичних, щоб вистачало якихось теж сил духа, і щоб захищати своїх любимих, які тут. Щоб скоріше все це закінчилося, вся ця війна, і люди змогли б жити спокійно, достойно. Ну, і з надіждою на перспективу в будущем, щоб Україна була сильним государством. Так як багато буде нас зараз ранених і інвалідів війни, щоб цей закон про статус ветеранів війни виконувався, щоб, і щоб всім захисникам вітчизни було жити добре у цьому государстві. А государство завжди безпокоїлося про їх. Здоров'я, мирного неба над головою, щоб їх професія, ну, була не використаною, ну, як може довше, не актуальною. Зараз захисники Отечества – це наші ребята, які будуть на Донбасі. Пожелати, прежде всего, удачі, ну, і швидкої перемоги. Да, везіння, головне – теплої зими, щоб не холодно було. Та й взагалі всього-всього самого-самого лучшого. Самое главное для наших защитников, чтобы они защитили нашу родину и вернулись все живыми и здоровыми. Это самое главное, я считаю, сейчас. Мира нам всем в этот день. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.